Hello, my friends! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні такий приємний. Люблю такі приємні речі, як розпаковка презентів. Цього разу черговий презент. От такий презент цього разу. То є презент від Толіка, той, що Столяр Петрович. Ну, я побачивши ролик, була така думка. Побачивши ролик, як Толік, він же Столяр Петрович, робить дошку для розділочну, для друга. Ну, була така думка, з'явилася така думка. Оволодіти такою дошкою, обзавестися. І тут, от вам, будь ласка, дошка знайшла свого щасливого власника. Толік мені запрезентував таку дошечку. Відео на каналі, відео, як виготовлялася ця дошечка, я поставлю посилання, я поставлю ссылку в описі до цього відео. Ну, він, Толік, спеціалізується по таких дощечках. Тут і морений дуб, і, коротше, і ясень, і горіх, по-моєму. Коротше, тут величезний набір дерева, що я... Ну, кому цікаво, а оливка, по-моєму, це. Кому цікаво, подивитися ролик, як воно виготовлялося. Ну, і я ще раз подивлюсь, щоб згадати, які тут породи дерева. Так що, як то кажуть, Толік, Толік, він же всім відомий ще як Столяр Петрович. Ось такий штампик. Це колега по цеху. І взагалі, кльовий чувак. Ну, що тут сказати, Толік? Thank you very much. Все, отака от розпаковочка, такий презент. Це буде чудова річ для моєї дружини, так як вона в мене майстриня по кухні, от скажімо так. Ну і зразу пускаємо в роботу. Тобто це дощечка точно не буде займати якесь там місце для декору. Це реально в роботу візьмемо. Все, Толік, ще раз дякую тобі. Все, всім до зустрічі. Кому цікаво, як робилася дошечка, зайдете подивитися до Толіка на канал. Все, всім пока. Всім приємних несподіванок і творчих успіхів.